Слава Україні! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головне. У США вважають, що Китай хоче підійти до межі надання летальної військової допомоги Росії. Держсекретар США Ентоні Блінкен застеріг Китай від надання військової допомоги Росії, яка веде війну проти України. Про це він заявив 18 лютого під час зустрічі з міністром закордонних справ Китаю. Війна РФ проти України була однією з тем розмови між дипломатами. Щодо жорстокої війни Росії проти України, держсекретар попередив про наслідки, якщо Китай надасть матеріальну підтримку Росії або допомогу в обході системних санкцій. Як повідомив канал CNN із посиланням на офіційних осіб США, останнім часом США почали помічати тривожні тенденції у підтримці Китаєм російських збройних сил, і є ознаки того, що Пекін хоче підійти до межі надання летальної військової допомоги Росії, не будучи спійманим. Джерела не стали докладно розповідати, які саме розвіддані свідчать про зміну позиції Китаю, але наголосили, що у Вашингтоні були настільки стурбовані, що ділилися цими даними із союзниками на Мюнхенській конференції з безпеки. Високопосадовець розповів, що попередження Блінкена в розмові з міністром закордонних справ Китаю було досить різким. Нагадаємо, що Китай від початку нападу РФ на Україну намагається дотримуватись нейтральної позиції, але прямо не засуджує дій Москви. 30 грудня 2022 року, під час переговорів за допомогою відеозв'язку із Сі Цімпіном, президент РФ Володимир Путін заявив, що Росія і Китай розвиватимуть військове і військово-технічне співробітництво. Він підкреслив, що це сприятиме гарантуванню безпеки двох країн і підтримці стабільності у важливих регіонах. Зі свого боку, голова Китайської Народної Республіки зазначив, що в Китаї готові нарощувати стратегічну координацію з РФ, щоб внести більше стабільності у світ. Також Китай надає Росії технології, які їй необхідні для ведення війни проти України, заявило 4 лютого 2023 року за Wall Street Journal за підсумками аналізу даних російської митниці. Сі Цзіньпін планує виступити з промовою про мир у річницю початку війни Росії проти України, повідомив 17 лютого глава Міністерства закордонних справ Італії Антоніо Таджані. На Мюнхенській конференції з безпеки віце-президентка США Камала Харріс також застерегла Китай від надання допомоги Росії. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головного. Разом переможемо.